Це спортивна зала другої Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи імені Юрія Горайського. Тут займаються дівчата віком від 7 до 16 років. Восьмирічна Вероніка Юрковська із Великих Бірок виконує вправи на брусах. Я займаюся гімнастикою 2 роки. Ну, треба, бо я виграю перше місце, будуть пишатися батьки, будуть пишатися тренери, і мені це подобається. На оглядовому балконі тато Андрій Юрковський. Поки ми привели, тоді ще не було повних 6. Якраз тут проводилися ремонти, ми чекали трошки. Ну і так вийшло, що її вибрали її зразу безкоштовну групу. Тренер Микола Татаренко на змагання привіз гімнасток із Чернігова. Це дуже великі змагання, тому що ми працюємо в палаці, де гурткова робота. І приїхали з мати, з дітками, які займаються в спортивних школах. 9 чоловік, які виступають по третьому дорослому і до майстрів спорту. Представляє збірну команду з Чернігова 15-річна Софія Борисенко. Хочу виступити гарно за програмою майстрів спорту і згодом поїхати до Кіровограду і виконати свою програму. Займаюся з 3,5 років і це найкращий тренер, він мене мотивує, мої батьки мене теж мотивують. Змагатимуться учасниці 2 дні, переможниць визначатимуть за сумою набраних балів, каже головна суддя змагань Ірина Гейна. В цих змаганнях приймають діти від 3-го дорослого розряду до майстрів спорту. 11 номінацій, виграються 11 номінацій. Обов'язкова програма, вона є тільки для 1-го дорослого розряду і для 2-го дорослого розряду. Діти, які виконують обов'язкову програму, вони виїжджають на чемпіонати України, виступають за команду і особисто. Діти, які не виконують обов'язково, виступають 2 рази по довільній програмі. Заслужена тренерка України зі спортивної гімнастики Тетяна Геращенко розповідає, чому цей чемпіонат присвятили Інзі Шкарупі. Інга Шкарупа тренувалася в нас з самого дитинства, починаючи з 5 років, і досягла дуже високих вершин гімнастичних. Вона була багаторазовою чемпіонкою України, вона була призеркою Європи, європейських турнірів, вона була бронзовою призеркою чемпіонату світу 1999 року. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.